Цю сесію буде присвячена загальному огляду платформи GoData. Також ми розглянемо загальні елементи інтерфейсу користувача. GoData це інструмент, призначений для розслідування спалахів, збору даних про випадки та контакти, а також для накопичення даних лабораторних досліджень та даних стосовно подальшого спостереження за контактами. Один встановлений екземпляр програми GoData можна використовувати для введення будь-якої кількості спалахів. GoData можна встановлювати як на сервер, так і на персональний комп'ютер чи ноутбук для ізольованого використання, але в будь-якому варіанті у GoData можна ввести будь-яку кількість палахів. Приділимо трохи часу знайомству з загальними елементами інтерфейсу користувача GoData. Перемикач мов розташований у верхньому правому кутку. Інтерфейс користувача дає змогу додавати нові мови. Для роботи з файлом мовної локалізації у GoData передбачено окрему роль. Для цього не потрібні навички роботи з кодом. Якщо у користувача є відповідні права, то він може завантажувати файл мовної локалізації, додавати нові мови та додавати переклади для нових мов. Один встановлений екземпляр програми GoData можна використовувати для введення будь-якої кількості спалахів. Якщо потрібно відкрити дані щодо іншого спалаху чи внести зміни до них, інший спалах можна відкрити через меню вибору спалахів. Зліва розташоване меню поділене на дві основні секції. Верхня секція меню стосується збору даних, а нижня секція використовується для управління конфігурацією GoData та для доступу до функції адміністрування системи. Відображення даних у GoData організовано у вигляді списків. Вони усі виглядають однаково і працюють однаково теж. Якщо навести курсор на будь-який запис у списку, цей запис підсвітиться сірим кольором. Якщо посунути курсор вліво чи вправо, з'являються додаткові функції, такі як перегляд, додати та додаткове меню з трьох вертикальних крапок. Це меню відкриває доступ до додаткових можливостей і дій для конкретного списку та конкретного запису. Заголовки стопчиків списків активні. Якщо натиснути на заголовку стовпчика один раз, то список буде відсортовано від найменшого до найбільшого значення. Якщо натиснути на заголовку стовпчика ще раз, сортування відбудеться у зворотньому порядку. Другий рядок, який йде безпосередньо під заголовком стовпчика, використовується для швидкого фільтрування. Потрібно просто почати вводити потрібні символи, і система одразу ж почне фільтрувати записи відповідно до критеріїв пошуку. Веб-компонент GoData, який є одним з двох компонентів, ми його зараз бачимо на екрані, може бути встановлений або на сервері, або на ноутбуці для ізольованого використання. GoData можна встановити на комп'ютери з операційною системою Windows, також доступні інсталяційні файли для встановлення GoData на операційні системи Linux або Mac. Крім того, GoData можна використовувати через додатковий мобільний застосунок. Мобільний застосунок доступний для пристроїв на операційних системах Android та iOS. Він використовується для подальшого спостереження за контактами та може використовуватися для збирання даних щодо випадків та контактів. Мобільний застосунок не здатен працювати незалежно. Він слугує доповненням для основного веб-компонента. Приділимо трохи часу ознайомлення з моделлю надання прав доступу на платформі GoData. Після першого запуску GoData. Потрібно налаштувати права користувачів. У системі визначено 9 стандартних ролей: ролі та набори прав доступу не є ані взаємовиключними, ані доповнювальними. Це означає, що адміністратор системи не об'єднує в собі всі інші ролі, наявні у програмному забезпеченні GoData. За допомогою ролей можна призначити певних користувачів виконувати певні функції на платформі GoData. Наприклад, можна призначити якусь особу відповідати за управління обліковими записами користувачів, і така особа може не мати доступу до будь-якої частини даних щодо спалахів. Одному користувачу може бути присвоєно одну чи більше ролей у системі. Управління ролями зазвичай здійснює адміністратор системи. Додатково, до присвоєння користувачам конкретних ролей також можливо обмежити доступ певного користувача до конкретного спалаху. До прикладу, якщо в одному встановленому екземплярі програми GoData ведеться 40 спалахів, можливо дозволити користувачам бачити лише 2 чи 3 спалахи з усього полу спалахів, що містяться у програмі. Розглянемо інші можливості конфігурування в GoData. Спочатку розглянемо дані щодо місць розташування. Місця розташування в GoData структуровано у формі дерев. Розробка GoDate відбувалася без прив'язки ані до конкретних хвороб, ані до конкретних країн. Адже було складно передбачити в системі всі можливі варіанти адміністративно-територіального поділу різних країн. Через це розробники запропонували структурувати дані у формі дерев. Розглянемо приклад. Знайдемо місце. Як ми бачимо, це місце перебуває на четвертому рівні ієрархії, яка починається з країни, далі йде область, потім район і зрештою місце. Для розташувань у гоудийте не існує обмежень щодо кількості рівнів. Якщо потрібно, також можливо вносити місця розташування з деталізацією до лікарні або навіть до поверху лікарні. Вихідною точкою формування ієрархії є нульовий рівень, що відповідає країні. Наступні рівні можливо формувати залежно від особливостей конкретної країни та її адміністративно-територіального устрою чи потреб користувача системи. Зараз ми демонструємо приклади записів місць розташування. Якщо потрібно отримати додаткові дані щодо місця розташування, потрібно натиснути на іконку. Ця іконка показує другий рівень для обраного місця розташування. Якщо натиснути на неї ще раз, можна переглянути наступний рівень для цього місця розташування. На найнижчому рівні можливо переглянути довготу і широту місця. Ці дані стосуються центральної точки місця. У будь-якому разі, якщо додати в систему контакт, який проживає в обраному місці розташування, Система автоматично підв'яже під нього дані відповідного місця розташування. Ці дані стосуються центральної точки місця. У будь-якому разі, якщо додати до системи контакт, який проживає в обраному місці розташування, система автоматично підв'яже під нього дані відповідного місця розташування. У Glowdate також існує можливість замінити визначені стандартно координати на фактичні координати, якщо йдеться про контакт. Також у GoData можна конфігурувати довідники. Щоразу, як користувачі GoData додають нову інформацію про випадки, контакти або лабораторні дані чи дані про подальше спостереження за контактами, певні поля даних перетворюються на меню, що розкривається. Значення у цих меню беруться з блоку «Довідники». Керувати довідниками можливо з однієї сторінки з переліком усіх довідників. Залежно від наданих прав доступу та ролі, користувач може або вносити нові дані, або змінювати наявні. Зараз ми покажемо приклад, як це відбувається. Розгляньмо довідник «Види діяльності. Хотілося б нагадати про наскрізну дію. Якщо навести курсор на види діяльності і далі провести його вліво або вправо, з'явиться змога отримати доступ до додаткових функцій, доступних для відповідної ролі. Зараз ми відкриваємо перелік видів діяльності. Отже, можемо побачити перелік поточних видів діяльності окремого встановленого екземпляру програми GoData. Існує можливість змінювати порядок наведення значень у меню, що розкривається. Також існує можливість додавати кольорове кодування для кожної функції. Або будь-яких інших даних з довідників, що використовуються в GoData. Можливо, використовувати іконки або пов'язувати іконки з певними видами діяльності. Зручність використання іконок функцій найбільш помітна при генеруванні ланцюгів передавання, оскільки при створенні ланцюгів передавання відповідні види діяльності, які стосуються випадків та контактів у ланцюгу передавання, будуть відображені іконками. Певні довідники мають стандартні системні значення. Такі системні значення позначено як так, і їх не може бути змінено, оскільки вони використовуються для певних послідовностей та процедур у програмному забезпеченні GoData. Розгляньмо інший приклад відника. статус подальшого спостереження за контактами. Цей статус може мати такі значення: спостереження завершено, спостереження перервано, або спостереження триває. Ми можемо визначити порядок розташування цих значень, вказавши першим, другим чи третім будь-яке з них. Тут наведено приклад, коли ці значення є системними. Навіть якщо ми забажаємо їх змінити, ми не зможемо змінити їх назву, та нам доступна можливість зміни кольорового коду або присвоєння іконки. Кожен блок усіх записів GoData містить інформацію, пов'язаною з поведінкою користувача. Реєструється інформація про дату і час створення запису, користувача, який створив запис, користувача, який зробив останню зміну, дату і час останньої зміни. Додатково система дозволяє користувачам не вчиняти дій, що можуть призвести до втрати даних. Наприклад, при спробі зміни запису без збереження користувач отримує попередження про вихід із сторінки і можливість втрати зроблених на сторінці змін. Зараз ми погодимося на втрату зроблених змін, і після цього система поверне нас до переліку довідників.